Привіт, мене звати Андрій. Я засновник та сервісний інженер майстерні з ремонту електроніки Formos Service. Хочу запросити вас на International Repair Day Львів. Ця подія допомагає людям навчитися виправляти свою пошкоджену електроніку та переосмислювати її використання. В кожного вдома є щось зламане, щось, що може потрапити в смітник. Ми пропонуємо не викидати це, а відремонтувати разом. Тож 19 жовтня Formos Service та платформа Коло організовує International Repair Day Львів, де гості можуть безкоштовно відремонтувати зламані девайси, починаючи від тостера і закінчуючи більш складнішою електронікою. Таким івентом ми хочемо переосмислити ставлення людей до електронного сміття, тим самим зменшити його кількість. Більше інформації та форма реєстрації буде у описі профілю або під цим відео. Дуже дякую за увагу. Побачимось 19 жовтня.